Один із очільників терористів Сергій Здрилюк, відомий як Абвер, і частина бойовиків готові до співпраці зі штабом АТО, але за умови, що їм гарантують безпеку. Про це повідомив речник АТО Владислав Селізньов. Керівництво бойовиків неодноразово робило спроби домовитись. Особисто Абвер декілька разів спробував домовитись про свої спасіння та відхід. Але керівництво антитерористичної операції висунуло свої умови. Перемовини можливі лише за двох обставин. Перша обставина – бойовики складають зброю, друга обставина – вони здаються. Лише за таких умов гарантувалася безпека і можливість брати участь у переговорах.